Почнемо з ситуації на Запорізькому напрямку. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки ворога біля Новомихайлівки Донецької області та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Про це йдеться у ранковому генштабі Збройних сил, зведення ранковому генштабу Збройних сил України. І детальніше про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку поговоримо з речником 128-ї Закарпатської бригади Ярославом Галасом. Пане Ярославе, вітаю вас. Добрий ранок, Суспільне. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Розкажіть насамперед, яка зараз ситуація на позиціях, де несе службу 128-ма бригада? Ну, головні бойові дії змістилися до Авдіївки. Гаряче, але останніми днями тут триває більше позиційне протистояння. Йде розвідка боєм, йдуть обстріли. І з нашого боку йде просування, повільне просування, але йде на території між населеними пунктами. Штурмів сіл не відбувається, але бої за посадки, за поля, за кожні кілька сотень дуже сильно укріплені росіяни, тому це важкі, виснажливі бої. А наскільки є активними обстріли, які ви згадали? Ну, обстріли позиції не те, що щодня, а по кілька разів на день, і вони дуже різноманітні. От, по-перше, не відчувається дефіциту боєкомплекту у росіян, на жаль. А по-друге, останнім часом, це десь півроку тому, така тенденція, вони значно збільшили використання дронів. Це як і ударних, так і розвідувальних. І це дуже сильно відчувається, порівняно навіть із піврічними подіями. Ви задали трохи про те, що інтенсивність боїв перейшла більше на Авдіївський напрямок. Якщо говорити про Запорізький, чи відомо, які сили там залишив ворог? Звичайно, ми знаємо, хто напроти нашої бригади стоїть. Це десантні підрозділи, піхотні підрозділи. Серед полонених влітку були і бійці так званого «Штормзет». Це підрозділ, який створений на зразок ПВК «Вагнер», але їх наймає Міністерство оборони Росії. Це колишні ув'язнені, але більша частина це регулярні війська, і з ними це такі професійні, досить важко їх відсувати назад. Ну, але поступово це просування йде. Оце ми показуємо іноді відео, на відео, як іде зачистка окопів, як іде вибивання росіян із позицій. Власне, якраз хотів поговорити з вами з приводу якраз особливостей вибивання ворога з його позицій. Ви згадали про те, що вони досить сильно укріплюються. Як це вдається робити? І чи застосовує під час оборони ворог важку техніку? Ну, тут на цьому напрямку в Запорізькій області лінія фронту практично незмінна від початку війни. Якраз 128-ма гірсько-штурмова бригада зупиняла росіян тут у березні, ну, в кінці лютого, перші дні війни, і у березні минулого року. І десь до середини минулого року росіяни, зрозумівши, що не зможуть просунутися далі, почали готуватися до оборони. У них було, ну, занадто багато часу для цього, тому укріплення дуже серйозні, дуже міцні. От в деяких населених пунктах, там де проходить лінія фронту, вони навіть прокопали траншеї безпосередньо в будинки, в підвали будинків. Ось це для прикладу. А оце відео, от якраз от, яке ви показували, перше, це буквально минулого тижня було зачистка, звільнення території між населеними пунктами, і якраз, ну, воно зроблено, це півтора хвилинний ролик, зроблений монтаж, але насправді от такі штурми, таке звільнення, воно потребує дуже серйозної підготовки, кількатижневої. Це десь тиждень або півтора. Спочатку аеророзвідка дуже ретельно вивчає позиції росіян, потім йдуть такі розвідувальні обстріли, щоб виявити додаткові вогневі точки. Воно все наноситься на карту. Безпосередньо напередодні перед штурмом сапери роблять проходи в мінних загородженнях, а от уже за кілька, ну, за півгодини, от за годину до штурму йде серйозна артилерійська підготовка, і тільки вже в кінці йде от уже безпосередньо штурм, танк, БМП. От якщо ви звернете увагу, БМП рухається чітко по слідах танка, щоб не наразитися на якусь
міну, і піхота з БМП спішується вже безпосередньо біля позиції, починає зачистку. Тут ролик дуже красномовно показує, що от росіяни були приголомшені просто вогнем, і вони навіть не намагалися знищити танк чи БМП, а просто вже кинулися навтюки. Ну, на жаль, це не завжди так легко буває, але оце такий ролик дуже промовистий, показує, як штурм відбувається. Ми дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру і роз'яснили зараз про те, якими є бойові дії на Запорізькому напрямку, де, можливо, виборюють територію України бійці 128-ї бригади. Дякуємо вам за те, що доєдналися. Ярослав Галас, речник 128-ї Закарпатської бригади, був з нами на прямому зв'язку.